Всім доброго вечора. Дуже раді вас бачити. Вмикайте ваші камери, щоб ми вас побачили з пані Надією. Так, супер. До нас сьогодні завітала пані Надія. У нас уже був один дуже цікавий, дуже корисний і, я вам скажу, дуже перспективний урок, такий заняття, тому що ті знання, які вам дала пані Надія минулого разу, вони в вашому віці дійсно можуть стати таким, такою базою для того, щоб в майбутньому ви були успішними. Сьогодні заняття продовжуємо. Тема не менш цікава – це система постановки цілей SMART. Що це? Як правильно використовувати? Сьогодні ми її дізнаємося. Пані Надія, вам слово. Добрий день. Все під'єднується, бачу. Всім добрий день. Мене звати Надя Горі. Сьогодні ми будемо говорити про систему SMART, що це таке і як його можна використовувати в своїй. Пані Надія, вас не дуже гарно чутно, якщо можете, трішечки голосніше мікрофончик. Дякую. А зараз чути мене, добре? Трішечки краще, але якщо є можливість робити гучніше. Добре, буду говорити голосніше. Так, чути добре? Так, краще, дякую. Значить, ми сьогодні говоримо про систему SMART. Хто був минулого разу на мене на занятті? Хтось є такий, що вже по другому разу? Да? О, я бачу. Пані Надія, я вам скажу, що тут всі якраз хто були з вами всі, минулого разу, так? Всі сьогодні прийшли на повторення. Ну, то я мушу з вами трошечки пару хвилин переговорити ще. Давайте отак поговоримо. Чи завели ви собі щоденники успіху? Хто завів? Так, включайте мікрофони, давайте трошки поспілкуємося, буквально пару хвилин. Хто завів і хто записав щось туди за тиждень? Ви мали цілий... Так, цілий тиждень, минулого понеділка ми з вами говорили. Записували так. Свої перемоги? Соломія, будь ласка. Я вже шостий день. Ні, не шостий. Це вже восьмий буде. Записую щоденник успіху 5 перемог. Мені подобається. По 5 перемог, так? Молодчинка. Сьогодні в нас буде ще одна тема. Я думаю, що це ще підсилить ваші оці от моменти зростання, і вони вам теж нададуть впевненості в собі. Ми будемо працювати, в принципі, майже всі заняття, я буду на це робити акцент. Може ще... А, Марія, ти щось хочеш сказати? Ну, скажи, Марія, Бенчарова. У мене є така ціль, яку я вже питаюсь, вже не один день виповнити. Ну, ця ціль купить Ніфіка Брау Старс. Добре, ми сьогодні пропрацюємо, щоб вона в тебе була. Добре? Значить, давайте переходимо сьогодні. Значить, цю систему SMART ще придумали в 1954 році. Але ми будемо говорити, звичайно, що не про її придумали для компанії, щоб збільшувати продажі, щоб там працювали співробітники краще. Але я адаптую це, звичайно, для дітей, так щоб вам було цікаво. І давайте будемо дивитися презентацію і почнемо з першого нашого. Так, чекайте, не то. Так, бачите? Так, бачите, презентацію видно. Так, видно, так, бачу, все добре. Дивіться, берете всі, ми будемо говорити про мрії. Ми всі мріємо, ми всі вміємо мріяти. І зараз берете листочок паперу і ручку, або берете свій зошит оцей, що ви завели, і малюєте таку квіточку. Кількість пелюсток ви вибираєте собі на вибір. Я зробила, бачите, тут в мене 8 пелюсток, можна 10 зробити, можна 5. Це зараз я поясню для чого, а ви вже собі придумаєте. Значить, в кожну пелюсточку всередину ви пишете «я хочу», а в кожну пелюсточку ви будете мати зараз хвилин 5, і в кожну пелюсточку ви маєте писати всі ваші бажання, всі ваші мрії.
ці мрії можуть бути як матеріальні, так і нематеріальні. Тобто ви можете написати, що я хочу, наприклад, новий комп'ютер, наприклад, чи телефон, чи там наушники, чи, наприклад, я хочу мати домашнього улюбленця, якогось там песика, там Джека Рассела, чи ще там якогось, чи, наприклад, котика, чи я хочу мати навіть братика, то це теж можна писати. Потім, наприклад, я хочу вивчити англійську, я хочу поїхати в Париж. Тобто це можуть бути всі мрії, які тільки вам прийдуть в голову, і ви їх розписуєте. Давайте, хто новий до нас приєднується, я пояснюю по-новому, що ми робимо, яка в нас перша вправа. Хтось є в нас новенький, кому треба пояснити? Що ми робимо? Пояснити. Добре, дивися, ми говоримо зараз про наші мрії. От зараз ще хтось долучиться, і я вже вам двом поясню. Тому що без цього ми не підемо далі, тому що ви маєте всі прописати ваші мрії, а потім ми вже будемо від цього відштовхуватися. Так, хто прийшов до нас новий, значить так, ви маєте свої зошити, якщо ви були на минулому занятті, відкриваєте зошит, або берете просто листочок і ручку, малюєте таку квіточку, і ми сьогодні говоримо про мрії, і ми будемо ці мрії перетворювати, вчитися перетворювати в цілі по системі SMART. Значить, ми беремо зараз, малюєте таку квіточку, кількість пелюсток вибираєте самі, ну, але не менше 6, все одно. Тому що мріяти треба багато, і вчитися мріяти так само, це так само навик. Тому беріть, малюйте там 6 або 8 пелюсток і розписуємо. Мрії можуть бути будь-які, тобто як матеріальні, так і нематеріальні. Це можуть бути там, якщо і ви хочете, наприклад, новий телефон, чи там, наприклад, не знаю, новий щось собі, там якусь нову іграшку, чи там може бути домашній улюбленець, чи може бути подорож кудись, чи вивчити там англійську, чи німецьку, чи французьку, чи якісь там курси пройти. Там IT, чи, наприклад, тобто, ну, будь-яка мрія може бути будь-яка. Не обов'язково, щоб вона вимірювалася в грошах. Зрозуміли? Хто піднімає руку, питайтеся, включайте мікрофон. Маргаритка. А от якщо в мене, я, звичайно, намалювала 9 пелюсток. Добре, тоді пишеш 9 мрій. Добре. Мирослава. Мирослава, включай. Я не зрозуміла, що робити. Що робити? Береш листочок, береш ручку і малюєш таку квіточку. Зробиш 8 пелюсточок, чи 9, чи 10, скільки тебе вийде. І в кожній пелюсточці записуєш одну мрію. Пелюсточка, мрія, там. Хочу то-то, хочу. І посередині пишеш, я хочу, бачиш, всередині. Я хочу, а отут по пелюсточках розписуєте, що ви хочете, ваші мрії. Зрозуміло? Люба? Ти ручку підняла, ти щось хотіла? Кажи. Так. А якщо моя мрія не зовсім мені можлива? От, про це ми теж поговоримо, ти її пиши. Ти головне запиши в пелюсточки, а там потім ми поговоримо. Марія? Нічого, якщо я цвіти нормально не можу нарисувати. То нічого, це просто схематично. І він не треба, ти на виставку цю квіточку не будеш ставити. Саме головне, щоб ти подумала, які ти маєш мрії. Для чого ми робимо цю вправу? Ця вправа нас вчить мріяти так само. Тому що, як показує досвід і практика, ну, скажімо так, діти пишуть зразу десь до 5 пелюсточок, а далі все. Більше вже ніхто не пише. Маргаритка? А якщо в мене немає ніяких мрій, або ти їх забула? Бачиш, ну, ти маєш час, маєш 5 хвилин, щоб зараз подумати, що би ти хотіла. Добре. Так, це такий, теж мозговий штурм. Думаємо.
Якщо зараз не будеш мати, ну, наприклад, не придумаєш, то будеш мати домашнє завдання. Ліна, у нас ще піднята ручка. Ліна, хочу запитати. Я хочу сказати те, що я вже закінчила. Молодець, добре. Тоді почекаємо ще всіх. Хто ще пише? Ви не переживайте, дівчатка і хлопці, якщо, наприклад, ви не придумаєте зараз всіх мрій, це нічого страшного. Ви будете мати, кажу, час, подумайте ще. Можете от просто там кожного дня навіть в пелюсточку щось вписувати, що, наприклад, ви дуже хочете. Так само і потім, коли ваші мрії збуваються, їх так само можна і викреслювати. Ну, зараз ми поговоримо ж трошки детальніше про це. Зараз просто напишіть свої мрії, розпишіть по ромашці, по квіточці. Хто закінчив, піднімайте ручки, щоб я бачила, що вже більшість закінчив. Люба закінчив. Як ви думаєте, як ми можемо перетворити мрію в ціль? Чим відрізняється ціль від мрії? Хто мені скаже? Ліна, давай кажи. Ціль – це коли ти знаєш, що ти хочеш, і ти про неї думаєш, і навіть щось робиш. А мрія – це коли тобі ти її придумав, і ти ще не вирішиш, будеш? Чи не будеш ти її робити? Добре, добре. Ще хто може щось додати, може хоче сказати свою думку? Чим відрізняється мрія від цілі? У нас рука піднята у Люби, у Соломії. А ні, вони попіднімали, що вони вже закінчили. Що вони готові, так? Так. А Мирослава щось хоче сказати, так? Давай, кажи. Мрія відрізняється від цілі тим, що мрія – це ти мрієш щось, а ціль – ти сказав, я сьогодні повинен. Те-те-те. Так. Тут ти сказала дуже ключову фразу. Сьогодні ти вже поставила термін. Тепер переходимо до наступного завдання. Ви записали зараз всі мрії, зараз ми будемо про них говорити. Дивіться. Зараз. Проїхали. Дивіться, щоб від мрії прийти до ціль, треба що зробити? Треба скласти фінансовий план. Тобто, бачите, має бути виставлений термін і виставлена вартість. Так? Тобто, наприклад, ви придумали собі якусь ціль, ви маєте виставити її в час. Тобто, якщо я, наприклад, хочу телефон, наприклад, новий, значить, новий телефон, я хочу, наприклад, там, до нового року, так? До 1 січня. Або там, наприклад, до дня народження, до 3 лютого, так? І коштувати він там має, наприклад, там 10 тисяч гривень. Зрозуміли? Тоді тільки мрія перетворюється в ціль, коли ми даємо їй термін і вартість. Наприклад, я хочу там поїхати там, не знаю, там, в Париж. Значить, коли наступного літа, скільки буде коштувати там квиток і проживання, там стільки-то, там, наприклад, євро. Все, ми виставили ціну і термін. Так? Тепер подивіться на вашу квіточку. Із цієї квіточки виберіть саму головну вашу мрію, яка найбільше вам припала до душі, яку ви найбільше хочете.
і ми будемо говорити вже трошки більше про неї. Про цю основну ціль. І дивіться, ціль не повинна... Так, каже Маргарита. У мене є така книга, як можна забажати бажання. Mm-hmm. Я її читаю вже, мені подобалося. Так, а який автор? Автор? Mm-hmm. Я не знаю, там не підписано, хто це, який автор. Не написано. Та, а як книжка називається? Покажи, може, дітка, може, хтось захоче. А, пес на ім'я Мані. Так, це я буду шифр. Так, звичайно. Про цю книжку там ми теж, я думаю, що поговоримо на наших уроках. Так, це дуже про мене теж в мене. І продовження є. Тому що там є дві книжки. Значить, дивіться, це є. Ви можете вибрати, бачите, ціль не обов'язково має бути одна. Може бути і дві, і три цілі. Бачите, просто на кожну ціль ви виставляєте термін і вартість. Що таке фінансовий план? Це коли ви берете кілька цілей і розставляєте їх в порядок досягнень. Тобто, наприклад, там, наприклад, через рік я хочу, ну, наприклад, там до Нового року я хочу там Новий рік зустріти, наприклад, в Парижі, так, а на наступний рік, там, до 1 червня, я хочу купити собі новий комп'ютер. Так? Тобто я розставила собі дві цілі і поставила вже терміни: Новий рік і 1 червня. Тобто, через, грубо там, через півроку, і ще через півроку в мене вже є дві цілі. Каже Люба. Люба, ти щось хотіла сказати? А каже, має бути тільки одна головна пелюстка? Ну так, ми будемо говорити про одну, але це не обов'язково може бути одна. Може бути кілька. Але будемо говорити про щось одне. Каже Ліна. А що потрібно писати, ну, під термін, ну, як стілів термінів? Поки що нічого не пиши, поки що просто слухай. Я буду говорити, коли ми будемо щось писати, добре? Угу. Далі, давайте ми переходимо далі, ми поговоримо далі ще трошечки про цілі. Дивіться, цілі вони бувають короткотермінові, це від одного місяця до одного року. Якщо щось незрозумілий термін, зразу питайте, піднімайте ручку. Маргаритка і Марія, ви щось хотіли сказати? Так? Ну, давайте по черзі. Давай, Маргаритка, спочатку. А ми ще будемо щось малювати, ще щось? Ми ще будемо писати, так. Ми ще будемо писати. Малювати сьогодні не буде. Марія? Ну, я хотів сказати, що у мене боязнь громких звуків, які називають фонофобією. Я не люблю, коли громко, і я хочу від цього страху повністю ізбавитися. Ну, це треба попрацьовувати. Я не знаю, як. Ну, я думаю, з батьками треба тут говорити. Можливо, це потрібний психолог. Можливо, потрібні якісь справи. Ну, тобто, тут ти сама можеш, ну, не справишся з цим. Це потрібно працювати вже з батьками над цим. Дивіться, є цілі, бувають короткотермінові, це від одного місяця до року, середньотермінові від року до трьох років і довготермінові більше трьох років. Система SMART, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона найкраще працює на короткотерміновій цілі, тобто до року часу. Тому що там ціль має бути, дуже багато має бути нюансів, ми будемо це все сьогодні розписувати. І тому ми зупинимося на короткотермінових. От, наприклад, якщо про Марію говорити про цю от її, що вона боїться голосних звуків, ми можемо не виправити, наприклад, цей страх, так, подолати, ми не можемо, можемо і не подолати за один рік, можливо, це буде вже і середньотермінова ціль. Тобто тобі треба буде, ну, там, пройти якийсь курс з психологом, про якісь справи поробити, якийсь довший термін, можливо. Тому ми візьмемо якусь коротшу ціль, щоб сьогодні розібрати на заняття. Довготермінові цілі – це є більше трьох років, це є такі, ну, більше для дорослих, для дітей це, ну, хоча і діти так само є. У мене, наприклад, були на навчанні дівчатка, які чітко розуміли, наприклад, одна в мене дівчинка хотіла, куди ж вона хотіла? Та, ото про Париж я говорю, я завжди згадую про Катю.
І вона казала, що вона хоче поїхати в Париж, і вона казала, що їй для того потрібно, там ми з нею виставляли цілі, що в неї це буде, там, наприклад, через 3 роки, вона собі розпланувала, скільки в неї є грошей, скільки в неї там подарують, і що вона, попри інші цілі, цю ціль досягне через 3 роки. Тобто сьогодні ми будемо говорити там про одну ціль. Про короткотермінові, давайте я вам спочатку розкажу про смарт-цілі, що це таке і чому це так важливо, а тоді на прикладах і будемо робити для кожного з вас. Дивіться, система SMART, постановка цілі, вона складається з таких 5 частин. Перша частина – це є конкретна. Ціль ваша має бути конкретна. Ви маєте чітко її уявляти. Ви можете собі сфотографувати екран, наприклад, щоб не переписувати це все, просто щоб ви мали собі на пам'ять, наприклад, що чітко уявляємо, що я хочу. Так? Тобто навіть не уявляємо, ми будемо це прописувати. Далі, друге, вона має бути вимірна. Що означає вимірна? Це, тобто є одиниці виміру. І треба, одиниці виміру, це не обов'язково мають бути гроші. Це не обов'язково гривні там чи долари. Це можуть бути, наприклад, якщо хоче людина схуднути, так? Ті гроші, можуть допомогти, звичайно, але переважно вона хоче схуднути в чому? В кілограмах, так? Тобто вона не може просто подумати, сісти, і я хочу схуднути. Це не ціль. Треба її конкретизувати. Спочатку треба поставити, що я хочу схуднути, і вимірна, наприклад, на 10 кілограмів. Так, я хочу важити, наприклад, там 50 кілограмів. Так, це, наприклад, якщо про таку одиницю виміру, як кілограм. Якщо гроші, то, звичайно, я хочу, наприклад, комп'ютер, він коштує там 30 тисяч гривень. Так? І зрозуміло тут? То всім зрозуміло? Оці два поняття, конкретна і вимірна. Тобто конкретно ми чітко ставимо нашу ціль, що я хочу, і друге – в одиницях виміру. Наприклад, я хочу вивчити англійську. Це ні про що я хочу вивчити англійську. Тобто це не є ціль, це мрія. Ціль – це коли ми кажемо, я, наприклад, за наступний навчальний рік вийду на рівень, наприклад, А2. Оце є вже ціль, ми поставили, що на рівень А2 я маю вийти до кінця навчального року наступного. Зрозуміли мене? Тут зрозуміло, як виставляти, от, власне, вимірність? Добре. Тепер досяжність. Що означає досяжність? Щоб та мета вже має бути вам під силу, хоча б майже під силу, або знаходитися в зоні росту. Тобто, наприклад, якщо я собі, наприклад, моя мрія, я хочу полетіти на місяць. Я полечу на місяць. Як ви думаєте? Це така недосяжна мрія. Я думаю, що я не полечу на місяць. Так? Тобто досяжна вона має бути, наприклад, чи я хочу яхту. Так? Чи буде в мене яхта, якщо я живу у Львові, на що мені яхта у Львові, де я буду на ній там плавати, наприклад, чи вона коштує дуже дорого, для чого вона? Тобто це недосяжна мрія. Ми ставимо таку мрію, яку ми можемо досягти. Чому не можна ставити недосяжну ціль? Тому що вона може демотивувати. Тому що мені до неї дуже далеко. Дуже далеко, я стільки, наприклад, не назбираю, чи я це просто не зможу подужати. Тому цю ціль, там, наприклад, за рік часу я її не зроблю. Тому ми її не ставимо. Вона має бути досяжна, вона має бути от в зоні росту. От ще трошки, і я зроблю. От, наприклад, я англійську знаю на рівень А1, і за рік я можу її підтягнути на А2. Так, це досяжна мрія. Так, буде тяжко. Ніхто не казав, що буде легко, але кожен крок буде нас підштовхувати до того, що я вивчила ще, наприклад, там стільки-то слів за цей тиждень, я там зробила стільки-то, там вивчила стільки-то правил, там, наприклад, в мене покращилася розмовна мова. Ми з кожним тижнем, ми вже, наприклад, розуміємо, що англійська покращується, тобто за рік можливо перейти на один рівень. Але якщо, наприклад, я зараз, наприклад, на рівні там нульовому, так, з англійською, а я хочу зразу B1, там, то вже коли вже там, чи там B2, я не знаю, там, які там вже далі рівні йдуть, то, звичайно, що це, трошки може бути, я не зможу досягнути. Тобто, може, якби я зранку до ночі її вчила, то, можливо, би досягнула.
Але це вже може бути, мене може демотивувати, що я не буду справлятися з тим об'ємом інформації і не зможу стільки запам'ятати. Тут розуміємо, що таке досяжність. Я пояснила, всім пояснила, всі зрозуміли. Тепер далі, актуальність. Що таке актуальність? Чому я це хочу? Ми маємо сісти і подумати, чи дійсно я це хочу, чи дійсно це моя мрія, чи дійсно я це хочу, а може це моя мама це хоче. А може я цього взагалі не хочу, бо хоче моя подружка, наприклад. Тобто вона має бути актуальна для мене от в даний період часу. Кажи, Марія, ти щось хотіла запитатися? Ну, я хотіла сказати, що у мене багато цілей, а мрії зовсім мало. Ну, я ж тобі говорю, що мрії ми перетворюємо в цілі. Тобто ті свої цілі, ти, якщо ти їх розставила в часі і вже їх, можна сказати, оцінила, то ти просто свої мрії перетворила вже в цілі. Розумієш? Тобто ти молодець. Тобто ти перший етап пройшла. А зараз ми будемо трошечки вже згруповувати, вчитися, власне, по смарту працювати. Далі, ну, саме останнє, це, я думаю, зрозуміло. Це треба визначити все в часі. Тобто є термін виконання. Для всього завжди треба ставити термін виконання. Тому що інакше це не буде ціллю. Має бути термін. Я хочу схуднути? Окей. Коли? Наскільки? Чого? Для чого? Так? Це я маю собі поставити якийсь термін. Це, наприклад, 3 місяці, чи, наприклад, півроку, там, 5 кілограм за півроку, там, чи за 3 місяці. Якщо, наприклад, я хочу якусь нову річ, значить, та, скільки вона коштує і коли купити. Поставити крайній термін. Обов'язково. Зрозуміли? Значить, дивіться, оці 5 цілей, не 5 цілей, а 5 от, є, в нас є, ми свою ціль зараз будемо розписувати по цих 5 критеріях. Я вам показую приклад. От дивіться, наприклад, ціль ролики, так? Я хочу, наприклад, ну, наприклад, то моя дочка, так? Вона, наприклад, хоче там нові ролики, ну, то обов'язково вони для неї мають бути, наприклад, червоні. Далі ми з нею подивилися, там знайшли, що фірма себе, вона непогана, ми зупинилися на цій фірмі. Так, тут можуть бути ще чим більше конкретики, тим краще. Тобто може бути, наприклад, що, які там ролики, там, який розмір. Тобто оце все, чим більше ви конкретики даєте по вашу ціль, тим ближче ви до неї вже стоїте. Далі, наступний це є, що в нас? Вимірність. Так? Це є ціна. Скільки вона коштує? 3,5 тисячі. Так? Далі, наступне. Що в нас третє? Давайте повернемося. Третє в нас йде досяжність, так? Досяжність, тобто, чи вона в мені під силу, так? Вона під силу, тому що я вже вмію на них їздити, в мене вже виходить. І, тобто я просто розвину свої вміння ще більше, так? Наступне це вже, це є, що там у нас є, актуальність, так? Чому я це хочу? І актуальність тут так само може бути, тобто, що буду я підтримувати фізичну форму, так, і, наприклад, що я вже подивила, вже я вже назбирала, так. Наступне, термін виставляємо, що, наприклад, ролики я буду мати до наступного літа. Тепер ваша задача вибрати вас одну ціль з цієї квіточки, одну мрію, і так і написати, як я от написала про ролики, ви так пишете про свою ціль. Я вам от верну сюди, так, щоб ви розуміли, що спочатку йде конкретність, потім йде одиниця виміру, потім йде досяжність, потім актуальність, чому я це хочу, і останнє – це є визначення в часі. Ви просто берете одну мрію і перетворюємо її в ціль за цією смарт-технології. Пробуємо. Маєте пару хвилин, я вам даю, щоб ви це зробили. Якщо щось не зрозуміло, Марія питається. Та відповідальніше для представлення. А ну повтори ще раз, я не почула. Откройте, пожалуйста, следующий
Наступно, я тут не зовсім розумію. А, тут зрозуміло, так? Да, там... Ну, тут просто не зовсім понятно в предыдущем. Соломійка, в тебе питання, чи ти вже зробила? Я вже зробила. Супер. Соломія, зможеш зачитати, що ти написала? Щоб я розуміла, наскільки ти правильно зрозуміла мене. Я хочу цуценя, тер'єра. Через 8 тижнів їх вже можна забирати. А ціна їхня, я подивилася в інтернеті, від 1 до 6 тисяч. Ти дійсно її хочеш? Це дійсно твоя мрія? Ти будеш за нею доглядати, будеш гуляти, прибирати, вчити. Тобто це так само ти можеш прописувати в актуальність. Що, тобто, що ти розумієш для себе всю відповідальність за це, що ти береш живе створіння під свою опіку. І батькам буде зрозуміліше, що це дійсно твоя потаємна мрія. Хто ще закінчив? Тобто, Соломія, то виходить, що в тебе 8 тижнів, так? 8 тижнів – це є 2 місяці. Добре. Ти запиши так собі, що це 2 місяці термін. Маргаритка? Я теж хочу собаку, але я не знаю, як ця порода називається, але я знаю таку одну собачку, вона називається, тобто називав патрон. Ну я не знаю, ага, яка це. Це Джек Рассел. Да, що... Це Джек Рассел. Да. Да, тому що ця собака сильна, ігрива, це... Ну, вона любить бігати, я теж люблю бігати, я хочу таку собачку. Так. І вона дуже маленька, і вона не буде кусати. І в мене була така подружка, і в неї була така порода. І ми з нею виходили один раз чи два погуляти, і її собака, я бігала от неї, і вона хотіла мої штани порвати. Добре, дивися, тепер ти тільки мені сказала, що це, добре, про породу ми вже оприділилися, так, це Джек Рассел. Записала, Джек Рассел, так? Можеш навіть придумати ім'я, це теж дуже, дуже добре працює. Далі наступне, так само ти маєш подивитися в інтернеті, скільки вона коштує. Скільки коштує, і записати ціну, тому що без ціни система смарт не працює, і це не ціль, це просто мрія. Ти маєш подивитися ціну, скільки вона коштує. Кажи, кажи. А як ця порода ще раз називається? Джек Рассел. Джек Рассел. Добре. Так. Дивишся ціну, скільки вона коштує. Ну, наприклад, там, поставимо, що вона коштує, наприклад, я навіть не знаю, ну, нехай 10 тисяч гривень. От напиши, 10 тисяч гривень, але ти ще перевір. Зараз я, поки я тут сижу, то я зараз ще подивлюся зараз. Тому що в нас буде багато ну, навчання наше, в нас все буде на цифрах зв'язано, тому що фінансова грамотність – це в першу чергу цифри. Так, значить, Джек Рассел – ціна. Ну, бачите, тут є ціна.
От, є 10 тисяч, 8 тисяч, 6 тисяч, 7 тисяч, 7 тисяч. Тобто, ну, пиши 7 тисяч. Далі наступне, це є досяжність, так? Тобто, тут ти маєш розуміти, скільки в тебе грошей є, скільки ти можеш мати грошей, і від того ти можеш відштовхуватися, коли, тобто вже останній пункт, виставити термін. Тобто досяжність – це є визначити, чи це для тебе досяжна ця мрія, цього мати песика за такі гроші, чи не досяжна. Розумієш? Тобто для чого? Прописати для чого, от актуальність давай, для чого тобі потрібний той песик. Так? І чи ти зможеш, наприклад, за ним доглядати. Тут можна експериментувати і додати ще і свого. Якщо ми ж тут не говоримо суто там, що він тобі буде потрібний там, от, наприклад, що він буде мені піднімати настрій, він буде моїм другом, я буду його любити, я буду з ним гуляти, буду доглядати. Це все можеш прописувати. Зараз, я вже договорю вже тут, і ми вже, зараз я ще, ми поговоримо про наступну ціль. І потім, наприклад, я хочу мати цього песика, наприклад, там, через рік, там, чи через півроку, чи, наприклад, щоб мені на Миколаїв подарували, чи там, на день народження подарували. Це так само прописуємо дату. Так, з ким я говорю? Маргаритка, так? Зрозуміла? Так, давайте Тім, кажи. Яка в тебе? Я намовчив. Перше, набор з кепки і чашки. Малю з по темі Бравл Старс. Фірма не підтверджується. Ціна 420 гривень. Добре, 420 гривень. Я хочу цей набор, тому... Я хочу цей набор купити, тому що, по-перше, кепка мені дуже сподобалась, вона дуже прикольно виглядає. Так, актуально, вона мені потрібна, правда? Мені потрібно боліто. А чашку я хочу купити, тому що я хочу подарувати її моїй молодшій так, сестрі. Так, це є от, актуальність і досяжність, так? От, тобто, що воно потрібно, так? І постав, будь ласка, термін. Бажано до кінця літа. До кінця літа. Ну, бажано до кінця липня. Щоб хоч серпень ту кепку поносити. Правда? Угу. Ну, добре. Так, давай, Люба. Я? Люба, кажи. Так, так. У мене головна ціль... приручити кошеня. Приручити? Так. А воно що, десь на вулиці бігає? Ну так, воно на вулиці зазвичай живе. Так, ну. Як ти розписала це по системі SMART? Цікаво. Ну, у мене є тільки відділення А і Т. Так, бо ти хочеш, так? Ти дійсно то хочеш, так? І коли? Ти теж визначилася, так? Добре, а яке ти кошеня? Ти ж можеш оприділитися? Сіре воно, чорне, біле, велике, маленьке, так? Дівчинка чи хлопчик? Ти ж можеш це виставити в ціль? От, я його вже додому привела. А воно в тебе вже є, так? Це твоє кошеня? Ні, вона боїться мене. Боїться тебе? Ну. Добре, давай, Марія. Тут зрозуміло, так. Тут, я думаю, якщо ти будеш наполеглива, я думаю, що ти його приручиш. Марія, давай, ти вчитай свою ціль. Марія Гончарова. Так, Берна. Окей, хочу полетіти в на Дубай. Так. Куди саме на Дубай ти би хотіла? Ще не думала? Просто, так, добре. Просто в Дубай. Добре. Скільки це коштує? Взагалі-то 220 євро білет стоїть. Мені 5 євро, треба збирати ще 215.
Ага, 15 маєш. Молодчинка. Добре, що вже 6 маєш. У мене 5. Але це в одну сторону. Так? Тобто тобі треба... Ні, то тобі літ туди-обратно. Туди-обратно, щось дуже дешево. Ну, нехай. Добре. 220 євро. Чого ти туди хочеш полетіти? Я вам... Давай, актуальність. Чому вона для тебе? Чого вона для тебе найбільша, ця от твоя мрія? От ти для себе. Чого я цього найбільше хочу? Ну, тому що я помішана на всьому сучасному. Що, ще раз повтори? Тому що я помішана на всьому сучасному. Ясно, добре. Термін виставила собі, коли ти полетиш туди? За день після кінця війни. Дату ще не вирішила. Добре, ти так і пишеш, після перемоги, так? Ну, все одно, за день, ти ж не знаєш, коли воно буде за день. Після перемоги, ну, я думаю, що це дуже хороший термін. Так, все, всі сказали. Тепер дивіться, в кого матеріальна ціль, так? Або в кого є матеріальна ціль, так само прописуємо, і я вам покажу, де взяти гроші, тому що ж питання ще йде за гроші, так? У нас у Ліни ще була піднята ручка. А, ще Мирося підняла ручку, я не бачила. Мирося, давай, я тебе побачила, кажи. Ціль – електросамокат. Новий чорний самокат, приблизно 7 тисяч гривень, 5 тисяч, 6 тисяч. Тут треба точніше буде. Ти просто зайди в інтернет, знайди, який тобі подобається, який тобі співмірний по ціні, і запиши цю марку навіть і ціну. Добре, далі. Він швидкий та практичний. Добре. Зможу швидко дібратися до будь-якої точки. Добре. Хочу мати в цьому році або в іншому. Так, так, так. Тут не дуже добре. В цьому році або в іншому. Давай тоді конкретизуємо. Давай собі термін. І, наприклад, я його буду мати через рік. Тому що, пам'ятаєте, про мислення зростання. Мислення зростання – це коли ми говоримо, що я буду, я зроблю. Наприклад, я буду мати цей електросамокат через рік. Зараз ми подивимося ще, як це зробити з сторони грошей, і ти вже чітко тоді визначишся, чи в тебе вийде до нового року, наприклад, чи через рік. Добре? Uh-huh. Так, ще хотіла, Софія ж хотіла. Давай, Софія. Моя ціль – підстригти волосся. Хочу підстригти волосся під каре, але трохи довше. Так. Ціна приблизно від 300 до 500 гривень. Так. Хочу підстригти волосся, бо з довгим волоссям може бути незручно і хочеться чогось нового. Буду цьому дуже рада і не пожалію, що підстригну. Впевнена, що підстригу волосся до кінця липня. Добре, молодець, все правильно виставила, так? Тобто, отут ще теж мені поясни, чи дійсно, чому я це хочу. Чому я це хочу? Бо довге волосся тобі не зручне, так? Чи просто подобається стрижка? Ну, тут ти можеш собі просто уточнити. Мені, наприклад, подобається подовжене каре. Воно мені надзвичайно подобається. Розумієш? Тобто, оце ДР, де от Р оце. Отут ти можеш конкретизувати собі чуть-чуть. Зрозуміла? Дуже добре. Так, тепер беремо матеріальну ціль. Будь-яку матеріальну. Я вірю, що ви всі маєте матеріальну якусь, хоча б одну ціль. Що таке матеріальна ціль? Всі розуміють? Яка коштує грошей? Зрозуміли? Так, виберемо і давайте шукаємо на неї гроші. Зараз я попробую тут ще знайти дошку. Так, то мені спочатку треба вийти звідси, так? Так, я трошки. Thank you.
Мирослава, в тебе ручка піднята. Кажи. Скажіть, будь ласка, а як мені відкрити дошку, по якій можна писати? Знаєте, ну... Ой, в мене це пояс, тут який вдягається, як сумочка. І я не знаю, скільки він стоїть. Я... Чекайте, хто там мені говорить? Мирослава. Пані Надія, у вас так. Внизу на панелі, там де у вас... А, ви вже відкрили все. Дякую дуже, так, давай продовжуй. Так, я цей. Сумочка на пояс, так? Пояс. Я хочу пояс. Це мені хтось малює потім. Перестаньте мені малювати по екрану. Я хочу пояс, там буде зуб. Він буде жовтий, без малюнку. І приблизно... Так, у нас 15. Так. Він буде без малюнків. Колір, ти визначила з кольором? Наприклад, розмір, колір. Так, все прописую. Ціна. Ціна з 100 гривень до... 500 гривень. Добре, тут уточниш, іменно таке, як ти хочеш, скільки вона коштує, і, власне, ціну цієї сумки пропишеш. Наступне, для чого тобі ця сумка? Для того, щоб поїздити в центр з батьками чи поставляти. Так, носити телефон, наприклад, так? Чи там серветки, ні? Не для того? На заняттях. На заняттях. О, добре, молодець. От розписуєш це. Потім, наприклад, актуальність. Чи ти дійсно це хочеш, цю сумку? Чи просто, наприклад, мама хоче тобі її купити? Чи це дійсно я... ти бажаєш? Молодець, добре. І термін. Коли ти ту сумку хочеш? Цього літа. Цього літа конкретніше. До першого серпня. Забула. Так? Ні, 1 липня був день народження, і я забула попросити з батьків когось подарувати, і за цього буду просити так, а вони багато чого купують так. Добре, але тут треба ще з батьками тренінг проводити. Добре, зрозуміли тут, так? Тепер давайте розписуємо, беремо свою ціль, зараз де та дошка моя, ділася. Дайте мені, будь ласка, ще раз. О, дякую. Так, розписуємо. Наприклад, беремо текст і пишемо, наприклад, який будемо. В когось був електросамокат, так? Беремо електросамокат. Чекайте, мене англійська мова. Пишемо за мною, кожен пише свою ціль. Власне, тільки матеріальну ми беремо. Самокат. Так? Ми думаємо, де взяти на неї гроші. От коштує, наприклад, 7 тисяч гривень. Так, це є ціна. Тут все зрозуміло? Надіюсь. Добре, 7 тисяч гривень. Зрозуміли? Наступне. Ой, надіюсь. Наступне, думаємо, в кого є. Що таке заощадження? Хто мені скаже? Може, ви вже сьогодні з пані Оленою вчили? Що таке заощадження? Тобто це то, що ви вже маєте назбирали, так? Може, якщо хтось має заощадження, тоді ми пишемо наші заощадження. Пишемо заощадження. Наприклад, в мене є там заощаджено, наприклад, 1000 гривень. Зрозуміли? Тобто 1000 вже є. Лишилося ще скільки? Ще 6 тисяч, так? Наступне. Хтось вже пише 500 гривень. Ви пишіть себе в дошці, а не в мене на дошці. Далі пишемо. Де ще ви можете взяти гроші? Думаємо, де можуть бути гроші? Ми беремо, що нам електросамокат, ми виставляємо, наприклад, термін, скажімо так, до
Наступний. Коли тебе день народження? Хто хотів електросамокат? Ліна? Так, Ліна хотіла, так. Коли в тебе день народження? 31 декабря. Декабрь, це господи, це грудень, так? Це 12 місяць. 31-го, 12-го. Ставимо цю ціль, добре? Це наша ціль. Електросамокат, звичайно, про нього треба розписати, так як ми розписали. Ми його хочемо до 31-го, 12-го, на день народження. Заощадження в нас, наприклад, 1000 гривень. Так? Далі, де ми ще можемо ще взяти гроші? Хто мені підкаже? Каже Ліна. У родичів, добре. Значить, хто як пише? Хто пише, наприклад, ну так як я пишу, родичі, хто може написати бабуся, дідусь, хто там хресна мама, тітка, тобто кому дають гроші з родини і скільки? Наприклад, родичі до дня народження, наприклад, подарують, ну нехай може 500 гривень дадуть. Так, ще. Де ще може взяти дитина гроші? Чи може заробити? На дошці пишуть так, заробити. Заробити, молодець, цього я навіть не побачила. Заробити, добре, де можна заробити гроші? Якщо, наприклад, це дитина. Каже Люба. Ну, так, в нас лишилось 8 хвилин. Каже. Можна заколядувати родичам. Колядувати, так, ми про це теж поговоримо. Добре. Ну, тут в нас трошечки не виходить, бачите, по часу коляда. Тобто, давайте ми трошечки тоді змінимо, наприклад, зробимо до першого, нехай лютого. Не до дня народження, так? А після дня народження. Зробимо тут, Пишуть морозиво, лимонад, як я так розумію, готувати та продавати. Так. Тобто, Ліна, в тебе яка ідея? Робимо, наприклад, до першого... Можна, наприклад, там помити посуду, а мама дасть гроші. Добре, значить, пишемо так. Підробіток, хто може, наприклад, вигуляти собаку чужу, так? Якщо домовитися, наприклад, з сусідами за гроші, можна ж? Так, чи, наприклад, продавати дійсно якесь. Ну, тут так само ж. Якщо продавати, наприклад, ту саму морозиво, чи, ну, тут теж треба з батьками говорити, тому що там є свої нюанси. А, наприклад, там вигуляти якусь собаку, наприклад, чи домовитися з батьками, ну, це теж ми проговоримо про кишенькові гроші, про гроші в сім'ї, це будемо говорити. Зараз ми пишемо підробіток. Підробіток. Ну, наприклад, будемо надіятися, що наша Ліна за півроку заробить. Ще нехай 500 гривень. Так? Зрозуміли? Далі беремо, що Ліна буде колядувати. Колядувати і наколядує ще 1000 гривень. Так? Ще де отримує найбільше дитина грошей? І коли в році отримує дитина найбільше грошей? Марія? Ну, думаю, лучше много денег на банкомате заработать. На банкомате ми не заробимо много денег, тому що це про це я вам навіть розказати не буду. Ну, можна много денег включити. Ну, думаємо, де дитина може отримати найбільше грошей. Коли? В році. На день народження. Правильно. На день народження. День народження. Тепер дивіться, кожен для себе пише, скільки отримав минулого року грошей, може додати 20%. Це є, знову ж таки, мислення зростання. Тобто, минулого року мені подарували 2000, цього року мені подарують, наприклад, 2,5. Я планую, що мені, наприклад, подарують 2,5. Ну, я пишу, наприклад, 2000 гривень. Зрозуміли? Так, де ще може дитина отримати гроші?
Хто чув таке поняття, як кишенькові гроші? Карманні деньги, Марія. Кишенькові гроші. Да, я слышала. Молодець. Тобі уже 50 раз. Тобі дають кишенькові гроші? Мені тільки іноземні валюти дають карманні. Добре, кому дають кишенькові гроші? Мені 5 євро. Ну, наприклад, дивіться, я даю своєму, наприклад, сину, я даю 100 гривень в тиждень. Як ми це рахуємо? 100 гривень ми множимо на 4 тижні. Це 4 тижні в місяць, це виходить. Так, скільки це виходить? Це виходить 400 гривень в місяць він має чистими грошима, так? Гривень. Тепер ми це множимо на скільки в нас місяців входить до 1 лютого. Це є серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень. Це є півроку. Це ми множимо на 6 місяців. Так, і виходить, що це дорівнює 4 на 6. 6 на 4. Скільки буде, хто знає? 24, так? 2400. Так? В сумі, бачите, це є кишенькові гроші. Тобто, кожного тижня, наприклад, мама чи тато дає вам якусь певну суму грошей. Чи там, наприклад, 50 гривень на тиждень, чи 100 гривень на тиждень. Це є суто ваші гроші. Це не є гроші на обіди, це не є гроші, наприклад, на те, що треба додому купити. Це є суто ваші гроші на ваші потреби. І ви ці гроші можете розтринкати, а можете відкласти. Тому що на ваші потреби ви все одно вдома все маєте, так? І, наприклад, це за ці 6 місяців 2400 можна зекономити. І виходить, що все разом у нас скільки виходить? 1000, 2, 3, 4, 5, 7, 7400 за півроку ми назбирали. Тобто ми на самокат зібрали, у нас вийшло, що все разом вийшло в нас за півроку 7400. Зрозуміли? Тобто, ще, грубо 400 ще на доставку і бантик. Так, Маргарита? Принцип зрозуміли? Так. Так, і ще я от відкладаю гроші, і завтра, от коли ми кудись підемо, я їх хочу кудись витратити. Тому що в мене... Це бажання витратити, це дуже таке. Ти постарайся взяти не всі гроші. Так, да, я половинку. Так, мене... Саме, як ви думаєте, якщо вам дають гроші, так? Скільки грошей треба лишити вдома? Наприклад, вам дали 10 гривень. Скільки треба відкласти? Мінімум. Каже Ліна. Я думаю, потрібно залишити або половинку, або четвертинку. Добре, Люба. Я хотіла запитати, а якщо моя мрія безплатна? Безплатна? Я казала, ми беремо ціль тільки платну. Я вам показую просто приклад на гроші. Безплатна ми розбирали безплатну ціль. Ти головне маєш її дуже добре прописати, зрозуміла, і виставити термін. Просто ти не ціну ставиш, а інший вимір. Якщо це, наприклад, поїхати кудись, значить все одно там на то треба гроші. Якщо вивчити щось, ти маєш написати, прочитати, наприклад, там 10 книжок за літо. Це є теж вимір. Зрозуміла? Просто він не в грошах, а в чомусь іншому, але вимір має бути. Давайте, дівчатка, я закінчу. Там ще лишилося два слайди, я вам їх покажу, тому що зараз нове заняття буде, і ми просто не встигнемо. Дивіться. Наступне. Чекайте. От бачите, як ми беремо мрію, ми її візуалізовуємо. Ми будемо з вами робити карту мрій, ми будемо візуалізовувати це все. Ваші мрії, тому ваше домашнє завдання прописати якомога більше мрій, перетворити їх в цілі. Бажано понаходити всі малюночки, собі поскачувати десь на телефон, щоб ви вже їх мали готові. Звичайно, що карта мрій буде не на наступному, а та на наступному році. Так що на наступний урок ваше завдання, всі ваші мрії, що ви написали, знайти їхні малюночки і закачати на телефон. Далі, бачите, прописується термін реалізації, ціль, вартість цілі, скільки необхідно відкладати в місяць, і це вже буде формуватися в план, і цей план потім ділиться на етапи.
Далі наступне – переваги методу SMART. Тобто ми чітко вже знаємо напрямок для виконання своїх завдань. Ми чітко виставилися, наприклад, в пріоритетності, що ми дійсно хочемо, чому я це хочу. Тобто по всіх 5 оцих питаннях ми пройшлися. Це є допомога в плануванні. Тепер ми можемо чітко розпланувати, що буде першою ціллю, що буде другою ціллю, що буде третьою. І отримання швидшого результату. Звичайно, що результат може бути завжди, але не такий швидкий, не такий бажаний, як коли ти вже розпишеш все, візуалізуєш, ставиш цілі. І це є засіб мотивації щось робити. Тобто, якщо, наприклад, я хочу схуднути, значить я піду бігати. Якщо, наприклад, я хочу вивчити англійську, значить я піду на курси. Якщо я хочу поїхати в Дубай, значить я буду збирати гроші. Кажи, Марія. Марія, ти щось руку. Я хотів, я очень. Не чую. Я давно-придавно хотіла це сказати. Я забула сказати тебе так перво. Я первоначально зовсім забула це сказати. Кажи. Може ли? Швиденько, бо вже друге заняття. Моєму папі сьогодні день рождення. Моєму папі сьогодні день рождення. Добре, привітає тата від нас теж. Маргаритка, ти щось хотіла додати. Кажи, скоренько. Я хотіла сказати, що можна витратити тільки, можна, 3 копійки можна ставити вдома. Ви запам'ятаєте собі мінімум 10%. Тобто з кожної 10 гривень, 1 гривню ви завжди лишаєте вдома. Вам дають 10 гривень, ви берете 9. Ну, наприклад, це не обов'язково я говорю там. Я говорю вам, мінімум 10% ніколи не вплине на ваше подальше життя. Про це ми будемо далі ще говорити, я на цьому буду зупинятися. Це не сьогоднішня тема розмови. Це ми коли будемо проговорити про заощадження. Так що я вам бажаю швидких досягнень цілей. Все. І давайте фото на пам'ять. Включаємося. Як вам сьогоднішнє заняття? Сподобалося? Так? Так. Так, добре. Значить, домашнє завдання, пам'ятаєте? Yes! Так? Значить, ми маємо всі свої мрії прописати, ще придумати, ще якісь, наприклад, понаходити всі картинки в інтернеті, поскачувати, а батьки вам допоможуть, якщо самі не зможете. Добре? І ми на наступний раз робимо карту мрій в смартфоні. Так і буде називатися заняття карта мрій в смартфоні. Добре? Чекайте, не встигла сердечко. Чекайте, давайте ще раз. Я не бачила ваші сердечка. Ну, все, молодці, молодці. Дуже приємно було з вами працювати. Вперед до перемоги, до ставлення наших цілей. До побачення. До побачення. Аня Надія, вам теж дуже-дуже дякуємо. Всім дуже дякуємо. До свидання. Всім вечора. До побачення. До побачення. На все добре, до побачення.